Доброго дня, з вами Лимон і це КС2. Поки що буду розігріватися без френда, а там він обіцяв під'єднатись із Сергієм. Тобто. Тому приємного перегляду. Щось в мене є таке враження, що мій брат хоче до мене доєднатися. Можливо. Привіт. Го, залітай. Приєднуйся. Зараз будемо фігачити. На парниках будем. Let's roll. Мабуть, тоді Discord відкрию. Let's go. Come on, let's go. Майже затикав. А ні, ніфіга не майже. Там 12 за один постріл. Алло. Алло, меня слышно? Угу. It's a dogfight. А ти мене? Я слышу. Оба на центрі зараз. Пішли за мною. Оп! Там один на пленту. Коли з ППшки стріляєш, цілься в ноги. Бо отдача велика. Понял? Понял. We must move. Скинь бомбу.
Я піду, мабуть, через сходи на центр. Сейчас на спавні у нас. Ззаді. Дивись ззаді. Перезарядився. Фух, блін. Ха, вон оно що. Сильно не біжи. Побегли. Флешка. Планчу край. 3 ступеньки. Понял. Я что-то в ступеньке двое сразу. Понял. Да блять. We must work together. Ах, не встиг біжати. Я, в принципі, провтикався, тому що надо було зажать до конца установку бомби. М? Они серьезно друг друга решили убить. Угу. This is easy. We kill them, and then we go home. Оп. Іди. Та йди, не стой на шифті. Рашим. Він сейчас буде подиматися. Да, він слева. Возле на пленту. Подходить до тебе. Тінь бачу. Доходився. Эмоции. Пошли по ступенькам снизу. Б.
Есть. Оу. Хорош. Ще. Сейчас смог кидаю. Пошли. Пленті, пленті, пленті. За ящиком тільки. А тепер будь слева. Сильно тільки не вилазь. Хорош. Знову. Я сначала флешку кинул. Есть. Минус. Смог кидаю. Чек. Ага, понятно. Чел просто спрыгнуть решил. Ну просто нечаянно упал. Може. Let's make this right as rain. Ну що, як в тебе там в той Move програмі? it, move it. А ну, скажем так. Нормально? Да. Хорош. Тихо. Вообще отлично. Они решили сдаться. Let's go, let's go. Дивись, бо тебе ж видно твою пушку збоку. Типа надо. Ага, тепер нормально. Мінус. Серьезно. Тихо. Fire in the hole. Крашем. Він на базі на спавні стоїть. This day right here is where we end this. Перекусываешь, да? М? Там перекусываешь, да? Не чую. Там месишь, я так понял. Угу. Заходжу. -1. -2. No scoping us. Упал вместе с бомбой из будивли. Go, go, go. Б. Безпалівність. Ідуть. Ступеньки. На ступеньках. Блять.
Здорово. Спасибо. -1. Простав нас один, двох розмотав. У мене. Центр. Все, мопай опять открыть, да? Угу. Один как будто вообще ушел с матча. Наверно. Nice one. We got this. Клас. Нормально. Ну, тобі надо ще тренуватися. Ну так. Бо не дуже хорошо ще гуляєш. Ти дзвониш їй? Ты сказал? А то не тобі. Let's roll. Сначала. Спасибо. Move it, move it. Ха, уже -1. Ну, почекаємо. Кстати, М. я решил проблему с Overwatch 2 и уже смогу теперь гулять. О! Ти вже Я гуляв? уже решил проблему. Да, гуляв. І як? Мне понравилось. Не лагає? Не, Угу. Нормально. Окей. ну я сейчас отойду пока. Угу. 10 секунд. Я тут. Угу. Пошли вдвоем. Панчу. Сзади смотри. Да. Хорош, кстати. М? Да ничего. Let's go, let's go. Слева. Він засяде, наверное.
А, нет. Він справа. Тільки не здихай. Іди до мене. А, ну ладно. Все-таки я йому щось натикав. О, тепер двоє. Тихо. I'm throwing smoke. Throwing a flashbang. Flashbang. Возле мене. Бач по карті де. Справа. Надо было чуть-чуть ниже. Я ж казав. Take care of yourselves. Він слева. Нет. Він в яме. Тихо. Палиш себе. Ладно, если бы ты по нем стрелял, а не просто так. Тем более він один нас двох розмотав. We must defeat them. Grenade. Дивись аккуратно. Він в ямі опять. Понял. Перебігаю. Да, в ямі. 4 хп осталось. Ой, хорошо, что он на ступеньки поднялся. We must win. I'm throwing a flashbang. Библиотека. Планчу. I'm planting the bomb. Він там. Понятно. This is ours. Who here is not ready? Smoke. Він опять буде в бібліотеці сидіти. Опа, Там тута. сади там. Тута. Балкон. Или сейчас Понятно. Ауч! С этого дробаша нормально стреляет. Мгм. Ну. Ну вообще гулять не умею. Кто? С этого дробаша я. М. Охо! Їх двоє, значить. В ямі сидить. I'm throwing smoke.
Фух. Нелегко будет. Угу. Тепер ми захищаємо. Free fire zone. Go, go, go. Ой, куди ти побіжав? Ага, понял. Балкон. А нет, внизу. Easy peasy lemon squeezy. Угу. Вчасно. Если не так отвечаю. М? Как будто от того чела, который у него попадает. И нет, походу, попадает чаще. Може. Опять с твоей стороны. У мене. Угу. Заходи. Хорош. I am fired up. Let's go, let's go. Send the area out. Дивись. Бать, хорош. I will get stuck right into them. Я как будто знаю, откуда он идет. Угу. Так, ти всегда з усіма? Move it. Да нет. Не всегда так. Ні, говорю, якби ж. Laying down smoke. А, У мене. Grenade out. злякався вже. Ха-ха. Let's go. Shotgun. Бывает ничего. Друга победа. Наша друга. О, Сергей сейчас будет с нами. А це ж я так понимаю, опять в соревновалку йти, да? Угу. Не, если не хочешь, я могу тільки з Серегою гулять. Так, да. М? Да я не знаю. Ну, я договаривался с Серегой. А, ты даже так Да. понял. А я тобі в лічку дзвоню, не береш. Це ми в який йдемо? В ММ? Угу. Ну, тільки без рейтинга. Та похуй. Я не очікував, що Саша зайде. Ти на стрімі? Угу. Let's roll. Да. Придеться мені з Льохою вечором мучитися. Чого? Чого? Ну, ти ж знаєш, як він вилітає постійно. Ну, не ти один мучився. Ні, ну коли я з ним в напарниках граю, це просто жопа. Знаю. Заходиш сам іграти. Да, да, да. Жиза.
Шорт. Пушим шорт. Плюс. Хтось на шорту, наверное, есть? Нет? Стой, флешку кину. Сети. Есть. Внизу. И ланга есть. Bro! Одного Мінус. добив. Вай. Спасай. Есть. Coming to B. З Б йде. Be careful the city. На Б чекай. Там где-то. Угу. Тихо, не вилазь, не вилазь. Заникайся сюди за мною. Пробігай. City. Все. Чекай шорт. Short, be careful. Чекай. Опа. Я не буду никатися. Ой, пікать. Оце ти, конечно, молодець. Save. Kills off HP. Low HP. No, man! No problem. Таймінг словив. Їбать, надо взять. Буде Maybe в go одному short? раунді. Go short. I don't know. Sure? Okay, go! Two teammates, my friend. Чекаем. Это. Боксы. Смоук. Там смоук. Чек танул. Тёмку снизу. Ах ты сука. За дверми. Пизда. No, man. In city. Middle door. Ох, еще в дверях. А, Сука. то что сзади проебалы. Go B, okay? B. Окей, B. окей. Би-би-би. А, Where are you from, guys? Where are you from? From Ukraine. Ukraine. I'm from Yeah. Turkey. Go! Передай йому, що настроє тут. Та я оце сказав ще раніше. Да. Я, Ну, я, мабуть, не я почув. сказав, що типу двоє тімейтів. Да що за сталкотворення, блін? Так а то ж то, блядь, попідпирали. Підпирали. Да. Там на боксах. Справа. Не, чисто. Ні, що? Угу, побачив. Ідем на Б. Да. Бі. Пуште. Ти з дробашом якраз Coming направо. the lower. Кар. Зверху, сука. І знизу, слева двері. Справа двері. До побачення. Найс. Надо що-то друге взяти. МПшечку візьму. Угу. А я яко. Я буду тим самим індивідом, який з'їбав. Ага. От паті. Мідл. Сорі. Блять, лоу.
А! Шорт! З двох сторон. І справа. До побачення. Ну непогано, дабл в'їбав. Якщо б трипл, вообще отлично. А я якраз думав, що ти на шорту, коротше, і мене роз'їбали. А я на лонг попрацював, а не на шорт. Я на щось. Go short. А вапа? А? Вапа в дверях. Понял. Я опять эко. Угу. Хочу лапу Шорт продать. есть. Шорт есть. Ауч. Да блядь, не Сзади подпирай ты, сука. Ну, пиздец. А лапу забрал. Там шорт есть. Да я уже все, я Лонг уже свои. чекайте. Go plant. Плантинг. Не, Чек шорт. Еба, конечно, лапу отжал. Флешка шорт. I'm checking short. Окей. Thanks info. Yo, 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 come on, buddy. Who take AVP? Що, ВП роздаєш? Да, он. Все. Я на свой сайт. Anyone need AVP? I middle. Що він за ВП сказав? Може один буде. На. На бомбу всі хуй забили. Ха-ха. Ауч! One door EVP. Take. Серый, сзади авапа, блин. З якого ззаді, блядь? Суисайд, блин. Там моя авапа, забирай. Без базарушки. Быстрей, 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 быстрей. Прочекай и спавн. Бомба на спавне. Та йоп. Take the bomb, bro. Come here, come here, come here. Саня. Гоби. Окей. Yo, no! Давай, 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 давай. Шуриком. Шурик, Long шуриком. close. Чекай право двери. откуда инфа у него, кстати, что я буду? Предположительно. В жизни так Coming too long, bro. бывает. We going too long. Come here. Давай калашами махнемся. Boost me, boost me, boost me. О, до побачення Boost нахуй. me, boost me. Шорта вапа. Сука. Там калашмат валяється мій, якщо що. Ну я б туди не советував іти. Стій за дверми. City one. Oh, short and middle door. А що, Саша вилетів What чи the що? fuck? Да, А чо? как раз из-за него сдох. А, так ти здох, а не вилетів. Алло, Алло. що произошло? Я думав, этот мелкий вилетів.
Я на шорт, похуй. Давай, я тоже. Там авапер дрочится. Кидаю грену. Хтось флешку кинул. Я кинув. Походу тут нас будут ждать возле машины. Єбать. Охуенно. Чо я, сука? Почему? А, да, не я. Желтый гений, блин. Ну и шо, блядь? Ну и взял ты дробаш, и шо ты сделал? Що я? Нет. Желтый нож. Бля, пішли всі на бокс. Go box. Go long. А чо, можна на Don't бокс? stop. Суицид уже вынесли. Угу. Флешку забрав його. Сука. Залітаю, флешка. Возле Флешка. машины. Блядь. Охуенно. Машина. Бля. Сорі. Burro da merda, pretos do caralho. Ныкайся. Надо щас на Б бігти. Тупо рашить. Б. Бля. Угу. Бля, Б. Ну, тупо рашить тоже не варик. Ти до якої години з нами? 8. Нормально. Просто вони так і делають, і у них виходить. Ну и нахуй. Ну, блядь, а вдруг там хтось є? Жде. Куда он слева есть? Окей. 17 хп оставив гранати своєї, блядь. Підер йобаний. Че сзади кто? Вот сука. Low HP. Та їбать. Їбать у нас тіма, ніхто не криє вообще. Я старався. А, нормально. Просто той чувак, блядь, по мені стріляв. Де він? Оцей фіолетовий, блядь. Забей хер, бан ловить, чи що ради такого пісюка. Та ні. Може він не хотів, ну, блядь, уже раза 3 по Я мені на Б не попав. піду, я пішов на шорт. Я на тьомку через шорт. Ой, наоборот. Там Стой. авапер мид. Стой. Авапер мид. Угу. Двое там в миду. Сука, прострелил все-таки. Ребята, надежда тільки на вас. Та це пізда нам. Двері, авапа двоє. Не шорт, а двері. Пішли на Б. Ну дивись. Бо, блядь, ну а що там, сидять, нас чекають. Сейчас это будет справа в дверях чекать авапер. Отвечаю. Надо. Оп, не спеши. А, піздець. Що за пулі в цій грі, блядь? Пизда тобі. Тікай оттуда, тікай. Та його сейчас зажмуть, я вже чую. Опа, на Хорош. шорт, давай, бігом на шорт. В двері. Есть в дверях. Не надо! Не біжи так, там же жавапа. Ну Вот. ладно, Если повезло. ты умеешь, надо было на ящик запрыгивать. Так бы быстрее Всё. было. С ножом Тихо, быстрее хай. передвигаешься.
Тихо, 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 хай сам, хай слухає. Та він ж без наушників. А, Він з динамиками, поэтому лучше подсказывать ему. Право, лево, время. пока що нема. Та все Я равно время. проиграл. Не, Время уже. не успій. Да, не успеваю. Опа, опа. Хотя бы убей його уже. Та він завапає щось, маже. Почти. Що малий може. Я б сказав, розмазує. They will remember us after today. Бляха. Два вапера сидить там в дверях. Слева, слева, да. Ніжкіри нахуй. Щас його фіолетового знімуть. Ого, ти живучий. Хорош. А вапера задрачив. В лоб. Оце урок тому аваперу. Що не надо с авапой вблизи стоять. Оп, сейчас пролетить авапу возьми. И попробуй с авапой снять. Все одно сдыхать. Сзади. Кинь грену йому. Ух ты, а ну. Хорош, сзади! А! Не, Ну, ну, Минстарт. кстати, с авапы ты хорошо поймал. Качай цей скилл и с авапой ебашить будешь. Stay frosty. Я чую, він такий, о, що, руки спотіли, да? Чуєш, він Да. за вапи лучше попадав, чим я. Ну то ж. Я раза з третього попадаю, а він сразу лясь. Годы тренировок с ботами. Да, Саша? На смерть гуляв і ще сова поміняв. А, У мене 1,5 года в пізду пішло. там просто крестика не було. Ну да, і сохраниться нельзя було. Бокс. Понял. Ну не всі ж там, или всі. Раз. Ага, бомба. Троє. Один Лонг уже. бомб. Бокс. Тихо. Саня, давай. Прикинь, мене долбойоби постріляли друг друга, короче. Вони були вже коцані, я Я їх пішов шорт чекать. добив. Ага, вони там двоє сидять. Не вилазь в бокс, Саня. Ну ладно. Кому я кажу нахуй? Якщо ми раунд заберем. Забрали. Ну ще не забрали. Тепер забрали. О, емочка, родимая. А я Бакалаш это, це пізда, в нього такий розброс, блядь. В CSGO не було такого. там по-своєму розброс був. Ну не такий сильний. Вони прям тут переборщили. У мене, возможно, сусіди вже. Опа, шорт! Всі шорт! Бомба шорт! А! Тепер бомба у нас на спавні. Пікайте їх. Ну, Саня! Серий, не подведи. Та їбать! Ну от Серий, скажи як? Вопрос. А як в тебе так отображається оружие? Ха-ха-ха. А як? Це не так сделано в игре. Я показываю каждого игрока свое расположение рук. Ні. Це спеціальна консольна команда. Ага, я понял. Ну, типа просто заходиш в тренировку з ботами. Дивишся в інеті цю консольну команду. Вводиш і перевіряєш. Лeft. Деф. Дефюз.
Окей. Найс трай. Зря пригнув. Може і... Да, блін, яка різниця вже. Уже прилетів. Костян, дропнеш що-то? Дешевеньке. Фапнуть могу. Що? Фапнуть могу на лицо. Спасибо за бізон. Блін. Не, яйка. Mid, Короче, я На нашел. миду опять шорт. mid blue. Чекай mid, шорт. AVP. Чек шорт. Careful. Не Я пікай, нашел. не пікай, чекай. Там ще. Не виходь вниз. Оттягуйся сюди лучше. Та блядь. Чому мені ніхто не помагав на шорту? Ебать прилетає, сука. Та блять. Ебучий тек. Внизу уже он, блять, прыгает. Я не понял, чё Пёрпл так стреля. А, у них свій свого завалив. Понял. А. Поддаются, что ли? Ебаны проебы. Я собирал, ты еще год ждал, блин. Ого, Хорош. ще один. Б, ще флешка. Моя. Грена на этому, на міду. Двері треба чекати. Третій. Ом-ном-ном-ном. Опа, походу лонг. Или нет? Чекнешь этот, эй. Угу. Есть? На, чисто. Лонг. Ага. Машина. Хорош. Заебал. А ну, эйс. Блин, серый, ёбаный в рот. А що він по мені стріляв? Що мені робить? Сорян. Ничего, квадик есть. Просто теж по тупому здихати якось не хотілося. Lock and load. Минус. Минус. Да, я просто на лапу собирал долго. Я її получил. Ланга. Deploying flashbang. Понял, перебігаю. Сейвить бомбу. Саня, не пікай. Ч. Ласт. Походу Б буде йти. Или на спавні, дрочі. Не, мід, справа в углу. Хорош. Я ж просто почув, що він десь тут біля мене ходить. Інтересно, хтось після того, що я 2 раунда подряд роз'їбав на суїсайд, полізе ще? Я думаю, да. You want mid, AVP? Ай, мідл. What? You mid? Я опять на шорт. Есть вапер на суїсайді. Саня, не біжи туди. Давай ждать. Ауч, з дігла, прикань, сучка! Incendiary. Дігл, мастер, мідл. Мідл дор! Тім! Сіті наше сіті. Throwing flashbang. No! USP! I shot him. Саня, чекай шорт. Throwing flashbang. Бомба на міду. Він за ящиком Плюс. шорта. І этот, там де О, їх троє тут, двері.
Пройду. Ага, мінус. Я на сіті жду. Дивись, як сіті, справа машина, один чел сидить. І Я там. сижу над коробкою. А, все, тут наш. Там справа є, да. Там, Ага. про що я й казав. Ось дерево стріляють, що хорош. Nice job, kids. Nice job. А лапа? Ладно. Найс! Yeah, buddy, yeah. Бой. Yeah, man. Такий Орвумен. командний. Not woman. No woman, no cry. Що ти Есть. сказав? А лапер на этому суисайде. Опа. Опять Дигл Мастер. Deploying flashbang. Шорт. Шорт. Я тут. Мидл. Мидл. Єбать! Мідл аж троє там. Та я андерсу. Аут пролетіло по щеке. Єбать, хтось флешмастер. Да. Це цей чувак. Що тільки що балакав. Я понял. О, ланга сняли, походу, да? Угу. Тож ланги. Саня, в тебе є хто? Я тут один. Сань, чекай, шорт можуть зайти. Да. А-а-а! Проткнули. Слева на шорту. Лучше пестиком. Ну, Не-не-не. дивись, тобі решать. Якщо не успіє, я думаю. На Б. Найс, мен. Не, стой, тихо. А ну, а, чекни. А, Backside. Він через сіті Plant побіг. the bomb. ну я же говорю, а, чекни, а ти на Б пошов. Вот так, до побачення. Nice job, bye bye. Good luck. Можна, якби, як не виходить, Угу. і можна стати в тімі. Ну, в принципі, не в суху. Ну да. По крайней мере, не 2 раунда. Ми, помню, з Льохою зайшли. Нам такі жорсткі типи попалися, поняв, що. Ми проїбали помимо того, що в суху. І у мене ні одного кіла не було. У Льохи там чи 1, чи 2, а у мене взагалі ні одного. Тому що я типа як наживка був. Вилітав, їбашив, короче, а Льоха добивав. По возможності. Понятно. Да. Що там вчорашній стрімчик вигрузився? Обрабатывается. Він-то вигрузився, но обрабатывается. А сколько там часов він? А, уже на последней обработке время не показує. М. Каже, это может занять много времени. Не, я имею в виду, сколько часов стрім получився. Хороший вопрос. Мабуть, десь около 4 часов. Та не, Може більше. бути. Потому що ми пройшли стрім плюс-мінус теж до 2 часов іграли і получився 5,5 часов вроді би. Може якраз таки це і було в такий час. Так. Погнали. Опять дасть або не дасть. А що з їбалом? Недовольне, походу. Throwing a flashbang. I'm throwing a grenade. Throw it. На нахуй. Лева рука чешеться, блін.
Да ще й так І не тішиться, мечтай. що хоч з зубами нахуй. Та не мечтай, не получиш ти грошей. Зарплата скоро. Блядь, нахуй я дігл взяв. Ти не один. Ту-ту-ру-ту. Щоб проїбать щас біглом. Типа, Ну да, вирішив. виїбнувся конкретно. А хто грену кинув? Грену короче, на лангу є. Завалили, типа. Крийте бокс. Сіті, походу, є. Бокс мінус 2. У мене 5 хп, прикривайте. Опа, бокс. Бокс, бокс, бокс. Блять, не бокс. Да ёб твою ж медь. Ластовий був. Та-да. Ну нічого. Не в суху. Підем з Озіхою роз'єбувати. Ага. Don't stop, go B, go B. Плюс. Чого ти сразу не сказав? Коцаний. Справа, справа, справа! Ага. Плент бомб. А, там Саня з бомбою. И окно Ага, там в этот двери есть. Тёмку чекай. Ну ладно, ты двери чекай. Танел ту. Да, в Тёмке двое. Біжить, біжить, біжить. И на Тёмку сразу приводься. Хорош. Чисто зажав. Я так, кстати, замітив, що оця М4А1 попізже, чем оця этот. Без глушака. Да. Ну ти понял, про що я мав на увазі. Ну не знаю, мені що то нравиться. З глушаком і без Более глушака. точно М4А1. Ну дивися, ця М4А1, вона більш точна із заглушителя. Нет, я не за оцю говорю. Я за А то, за що яку? Та М4А1, то що без глушака. Що я стріляв тільки що? Да, вона более точна. Ну дивися, знаєш в чому прикол? Прикол в тому, що ця М4 з глушителем, вона пише, основа в неї більш похожа на... Там где-то всё. М16. Да. Зажимають! Пленчу. Блять. На М16 вона похожа. Може це вона є, просто неправильно підписали. Потому що там прицельна планка, як у М16, і цев'йо, як у М16. Приклад, як у М4. Угу. You will cry like babies before you die. Чудово. Я тобі ще зіграно. скажу, чим вона попізже та М-очка без глушителя, тим, що там є планка Пікатіні. Тобто повністю по всьому цев'ю. Зверху, знизу, по бокам. То есть щепляю любые обвесы. Оптически. Лонг, по-моєму. Ну, то есть, знаю в чем плюс. Плюс в том, что тебе не надо уже покупать отдельно цевьё на М16, чтобы ты подцепить, допустим, рукоятку, Ай, сидить, сука, за ящиком. например, One big чтобы length. туди поставить рукоятку переноса огня или коллиматорный прицел. Last maybe city буде. Да, предыдуща катка у мене була розминочна. Ця що? катка якось у мене вже трошки Ага. лучше пішло. I need DVP.
Maybe short. Чую шорт буде. Зліва. Шорт, А, ні. найс. Бля, чуйка не подвела мене, бач? Бач. Хе-хе-хе. Мха-ха-ха. Ва-ха-ха-ха-ха. Давай через 2 поки що. Саня, дай мені по 90, ти з калашом нормально? Один проскочив. Бо в мене в інвентарі немає по А 90. чо, ви бамбу решили на вапера кинуть чи що? Тёмка хуй знає. есть. Вы чё, серьезно? Може бокс? Не, Тёмка имел в виду на беду. Это же есть Тёмка, алё. Я ебу, вы серьезно нахуй? Я на А стою. А я сейчас буду бокс чекать. Мгм. Мінус. Бегу до Тут тебе. чисто. Оп. Уже чисто. Верю. Ах ты ж писюк, не дал фаер забрать. Ха. Ну я зайшов, було чисто, і він забіг, короче, з твоєї сторони, поняв. Ну хорошо, что я не вылазил. О, настрой СП-90. Ха. Як його в народі називають петух. Мгм. Ще со времен CSGO. Да. Флешку мидл. Да. Блять, пулеметчик, сука. Справа там пулемет. Він, мабуть. На, він уже все. Ему уже дали на клыка. Та я поки переключився. А, у Ух, Сити ніхуя. Ван. Пидорас який. End short. До побачення. Телебачення. Сейчас мою лапу заберуть. Да. Пиздили только что. Ну а як не хотів? От я на неї копив всю свою жизнь. Ебать дно. Та я теж. Та я бачу, тільки з другої сторони. Тёмка. Саня, сорі за смоук. Нічого. Не висовуйся. Хелпанить. Оп. Сука! Єбать, откуда він знав, що я там? Ух, сука. Оу, Данжер Мастер. Сейчас шорта вапер ебет. Опа, сети есть. Maybe сети VPN лонг. Сети last maybe. Аха, интересный. Сети я. Don't pick. Ouch! Nice. Nice squad. Take EVP. Thanks. Такий думаю, щас я кину на сіті
коктейль, а потім такий різко передумав, думав, та ну Thanks, нахуй, Purple. лучше на що. You okay? А, окей. У нас хто-то вилетів, Да. і у них теж. Мені мою ава повернули. Уху! Давай Півжизнь махнемося на нема. калаш. Нет. Саня, ты мог продать ту пушку, наверное. Как бы. О, я? Не, я Сане кажу. Ты А. мог ту пушку продать. Можешь, да? Посмотрите. Там же стрелочка, да, этот. Я знаю, я просто посмотреть хочу. Ну, понятно. А ти зачем мені вапу кинув? А де моя лапа? Не понял я. Ага, понял. Та ось вона у мене є. Понятно. На, назад. То Саніна лапа. Так написано, типа, твій нікнейм. Нет. Да. Подивися сам. Єбать! Що за баги? Я щось не поняв ніхуя. Ну давай тоді, я що? Ну. Якщо дві авапи, чобі ні. Ну, если реально две, сейчас тоді верну. Сейчас посмотрим. Просто тобі ж і той чувак викинув. Ну, а если там реально лапа лежить, забереш. Хитрий. Ну, Америка що я? Ну да. Столько що покупав. А ти думав. Я щось не поняв, блядь, як там у того типа пропала лапа, а в тебе вона появилась. Более- Я не знаю. А, докинув, поняв. М, Один пробіжав. В бокси не тьопайте. Саня, тебе теж це касається. Фаер справа. В боксе один телепа. Отхожу, возможно на шарту есть кто-то. Вы серьезно нахуй? Да, шорт є. Там типок за дверьми проебывает. Минус. Угу. Чуть. О, тихо, тихо, Опа. тихо, тихо, тихо. Кулемет. Хорош. Мінус. Хорош. Ще й в воздухі. Тихо. Це називає. От сидить піксель побачив, бери лавапу фірач. С этим. Справа, справа, правіше. Правіше. Перезаряжайся. Хорош. Ты, Саня, имей в виду, с ножом ты быстрее передвигаешься, если тебе надо куда-нибудь бежать. Я знал. Спасибо за лапу. Засейвил, так засейвил. Хм. Ну, чувак викидує лапу. Чи це твоя Сан? Не моя. Спасибо. А ні, це чувак купив. Двое мидл. Двое. Ту мидл. Ну что, серьезно? Да. Смоки мог не побачить просто. Хотя там би смок написала. А ну проскакивай, оп. Саня, Тьом. сиди. Tunnel maybe. Under tunnel. Да, есть. Опа, и шорт сразу. Угу. Попробуй оттянуться просто. Саня виходить. У мене один хаб. Чекай мидл. А, last short. Last short. Мы все. Go long. Хотя не, пошли tunnel. У мене один хаб. Щас десь На Б, на гріне Б, і на все. Б, на Б, на Б, на Б, на Б, на Б, на Б, давай. Паровозиком Оба. чу-чу. Я буду Я мид. тут за ящиком. Блин, сяду. я хотел. Ах, ладно. А.
Саня, Ну всё, давай. плен ты вообще-то, в тебе бомба. Время теряешь. Activating the bomb. Тільки на мушку взяв. Быстрая рука Дикого Запада. Ні, в твоєму прицелі може він раніше появився. Єбать, чувак угорає. Не, я в прицел, як тільки після того, як сам силует побачив, почав заходити. А я побачив тільки верхушку голови. Типу За я, ящиком. я не в прицелі сидів, коли я його замітив. А что это у меня за команда снайпера? Снайперов. Сніпер. Шорт. Тільки не вставай, блін, калашмастер. Оу. Maybe Тёмка. Може бокс бути. А, щоб спам не пробіжали. Інфа. Шорт. Шорт. Отходи Плюс. на Б. На Тёмку иди. Боксы есть. Бля, Саню завалили. Мид один. Я чуть тебе не сніс. Вали. Я його. знаю. Та 11 хп. Ну, тоді я тобі бамбу щас скину. До мене. Не надо. Крий бокс. Я анфаєр кинув, все. Він там щас новоспеченим буде. Пошли Тёмка. один. Лонг последний. Пішли на А. Окей, лонг чек. Как Може, ну його на базу нахуй? заходить, он там, блядь, в этой кибитке ебучей. Крий, Та він буде по сьобам, давай. крий. Давай. Maybe шорт буде. Полюбе. Крий лонг я тут. От тобі і шорт. Хорошо. Найс. Тенкс. Ти вже скоро мене догониш. Єбать, чувака розриває, ахаха, блядь. Я не бачу, Тільки- має він забанений. Получається анана. А ти за кого? Та Їхній? там за це, да, їхній. У мене їхній не показується. Спеціально так. Охо, нормально. Who take bomb? Purple. Дивись, щоб пулеметчик не прострелив бокс. Окей. Short maybe one. Ёб Плохо. твою мать, блядь, там с дробовиком стоит. Мінус. Окей. Бокс мінус. Short був. Take bomb. Short. Плюс. Оце ти так бомбу взяв? Бомба моя. Ну Всё. мені ж надо було Кобі. кинути. Опа, Оп, там є. побачив. Отходь. Стой. Давай запікаємо Слева, пістолетами. слева. На, нахуй. Желтый, смотрел вчера бой Усика? Да, радий за нього. Да. Тут нас троє, ми в одній паті і всі з України. Ну это же с Украины. А з якої області? О, найс. Я с Херсона. Ми із Сум. Прям Слава я- Україні. Я съебал. Героям слава. Границы. Повтори, що ти За казав? границю. Говорю, съебался за границу, сижу тут прячусь.
Та й похуй. ухилянт. Тёмка. Тьомка нижня. Уже убил, уже убил. Сити maybe. На планте. Хорош. Найс. Це як на цьому на машині пишеться буква У, не Учебний, учебна, типу, а да-да-да. ухилянт. Так я ж тут так і угораю. Я... Right, lads. We're on. Каже, сібався за границю. А скільки тобі Та й років? похуй. 24. Хо-хо. Найс. Нормально, мені буде в цьому році стільки ж. Мені так же. Выезжать. А вы не думали выезжать? Немає можливості, по-перше, по-друге, навчання та робота. Throwing flashbang. Я служив 1,5 года, списався. Танел, на Б всі залетіли, го на Б. Как у вас обстановка? Ну, Хуйово. могло бути і лучше. На пленту за ящиками. Бажає бути краще. Дефаєм. Пока живі. Обстановка бажає бути краще, можна так сказати. Я не знаю, я бы на вашем месте уезжал. Типа, блядь, 24 года, молодой, и столько амбиций, столько всего, на самом деле какая-то хуйня происходит. Ну, частково ти правий, але у кожного свої можливості. Да, конечно, я не спорю, конечно. Звісно, що мав би можливість, так би і було. Да ще й не сам би. Ну да. Ні, ну серйозно. Ні, ну я скажу наперед, приятного мало. Мейбі Да, Тёмка вообще, в бі. целом, там приятного Бокс. нету. Ланга. Та понятно, що там. Точно парк от развлечений. Коцаний. Чекай один шорт чекай. Там за А, он ящиком последний, справа. Последний. За ящиком. Бля, Ебать, як, я прочитал. як в воду смотрел. Ну я скажу, 1,5 года там, ну, неприятне зрелище, так що я б не советував туди попадати. А ты был, да? Ты служил, получается? Ну да. Да. Все хочеться віддати ради того, щоб не бачити того, все, що там происходит. Знаешь, скажу, слава богу, что ты списался, и на данный момент хотя бы можешь как-то жить и развиваться без этого всего говна. Б. Фул. Ну, тут таке блядство происходит в Україні, що тут особо не порозвиваєшся зараз, на даний момент. Я понимаю, сами родители... Блядь, там коробка. У меня родители оставили, понял? Лоу, до. И пиздец. Б, Типа, Б, ни Б. работы, ничего, весь город разбитый. Та понятно. Ну а якими можливостями ти виїхав все-таки? Еще когда была оккупация, я выезжал через Крым, потому что тогда выпускали, и я побыл, наверное, полгода, потом выехал. Тайм. Деф. Ну ладно. Такий там деф, ми не встигли. Зрозуміло. Просто куда тікати? Ну, без денег, без ніхуя, в принципі. Ти тут родився, тут, ну, як твої рідне все. Куда тікати, хуй знає. Я с тобой согласен на 100%. Я когда сюда приехал, во-первых, тут немножко все по-другому. И во-вторых, Ну не немножко. ну да, согласен, не немножко, но я так тебе скажу, что со временем Опять Б. привыкаешь, находишь работу и все остальное. Ищешь какой-то промежуток времени, все
становится так же, как в Украине. О, Тьомка троє! Та там всі сидять. Тьомка троє, Тьомка троє. Сюди треба. Йобана флешка. З бомбою втікає на шорт. Ага, плюс. Мене завалив якраз. Кстати, а вы знали, что если вот, допустим, стреляешь в туловище, то, ну, типа, больше выстрелов надо сделать, а если стрелять в ноги, то так тиммейт быстрее умирает, типа, ну, противоположная Тиммейт? команда. Нет, Когда нет, разговариваю нет. на русском и съебался через Да, Крым, да, то да. есть я против Нет, Украины, могу с тобой это же поспорить. Увеличенный урон іде в живот і в голову. В голову 4-кратний, в живот Херсоне мы 2-кратний. встречались на русском. Я Сам- сьогодні спеціально дивився, коротше, як чуваки це делали. От він стріляє з калаша в туловище, в нього виходить 6 пуль. Стріляє в ноги 4 пулі входить, і чувак здихає, поняв. А провірявся чувак з бронькою. Ну, він поставив двох ботів з броніками, коротше, і з пулеметами. І він в одного стріляв чисто в туловище, провіряв так по одній пульці, скільки треба пуль, щоб Удачі. його вбити. А, він Бронік. засібався. І в другому стріляв він чисто в праву или в ліву ногу, я не пам'ятаю. Експериментально, поняв? А чим? Калашом. Тобто, Юсп, калаш пробував він і дробовик. Ну, дробовик там, в принципі, різниця невелика. мгм. Я сам в шокі був. Ну, такий полезний лайфхак, чесно говоря. Що ти вже бачив, що я чуть-чуть змінив оформлення? Що змінив? Оформлення стріма. Нет. А в якому плані? Побачиш. Типа заставку якусь змінив, или приветствие? Ні, или я, що? я ще планую там трошки підкоректувати. Це на якому із стрімів? Це що новий вийде сьогодні, или... Ну, той, що На ще те, що обрабатується. Ну А, і ну. на той, що КС-ка теж. Хуй його знає. Надо посидіти. Мені ще є ідеї, але нема часу. М. М. А я вже думаю, що то... З цим режимом. Що? А що кажеш? Привикаю в карту з цим режимом. З напарниками? Напарник такого. Блін, погано його чую. Костя, що він каже? Він знає цю карту тільки в напарниках. А, так я так само. Але ж я можу інфу не давати. Ні, ну як? В напарниках там же ж тільки полкарти. Даже третій, я б сказав. А, стачу карти я погано знаю. Мінус. А, і наверху! Наверху! Почти. Патрони закончились. Хорош. А сверху нема? Там ж сверху, блін. Присядки. Справа. Слухай, а цей чит надо вводити тільки в ігрі? Ну да. Блін, Сука. почти. Почти. Я заходив в карту, коротше, ну, тренування з ботами, поняв. Мгм. І там вводив. Ти можеш в будь-якому матчі ввести, а я просто не хотів, типа, щоб мене кікали, поки я ввожу. Мгм. Ну, короче, це при кожному запуску надо КС-ки вводити. Ні. Или раз. Раз увів і все. Ну, Да. я раз увів, коротше, він у мене тепер до сих пор. Поки не виключиш. Там же ж так само є ті консольні команди, щоб в тебе оружие, типа від оружия був далі, ближче, коротше.
Тобто є консольна команда, що ти вводиш, в тебе він висовує оружие вперед, і в тебе видно дві руки, а не одну, поняв? А, зліва двоє! Ух, прострілом голову йому дав через дим. Ще один зліва. Топає, чутно топає. По трасерам. Справа, походу, вже. Він за бомбой пішов направо. А, нет. Сука. А ну, кинь мені команду, диск. Ого, це треба буде написати. Давай після катки. Давай. Ти, кстати, во время ігри не зможеш вести. Ну, типа, коли ти вже граєш. Що ти имеешь в виду? А, именно коли катка началась? Ага. А, ну хорошо. Lock and load. Я не знаю, чи в главном меню можно так делать или нет. Throwing flashbang. Блять. То Найс, еще флешка. флешмастер, конечно. Найс флеш. Ладно. О, там пушка, наверное, валяется. Я попробую пушку отжать. Throwing fire. Флешка. Throwing flashbang. Плюс. Incendiary out. Слева фаер. Угу. Обходим. Давай я через дом. Вверх. Есть? Нема. Они уже на А, заплатили. а, понятно, що. Та що за нахуй? Снизу. Пидорас. Він в каналі. Та похуй. Все сняли. О, чудово. А, там двоє, сука. Прострелом пытаюсь контролить. Справа. Да, все, сейви, сейви. Так вона просто по пизде виглядає. Ну да. Мол, типа, более реалистичности добавляю. Та що, блядь, то света нема нахуй, так світе. То есть, а ну. Завтра, кстати, виключення опять буде. На, Включення света. я понял. Я на Б попиздував. Грена. Throwing a grenade. На Б, хлопці. Плюс. Purple, дихай. Сейф, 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 сейф. Deploying flashbang. Laying down smoke. Don't pick purple. Чекайте, а? Ага, понял. Сука. Left. Deploying flashbang. Ага. Сюда нахуй. Блять. Бомб, банан. Last. Go B. Green. B. Green. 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 Ебать, він долбоєб чи що? Може він не знає, де це? Так Не же знає, само і я де не Б? знаю. Ну ти каже грін. Ну, green це зелений, блін. Не. Я думаю, це типа ти якусь позицію називаєш. Позицію B, кажу. Maybe right. Оху! Охуєнно. Ой. А я, короче, по поводу сладкого не удержався і купив сьогодні круасанів. І морожене.
А ще бамбукові палочки. Я понял. Так захотілося, як вроді поняв, як вроді останній день я на цій землі. Думаю, Ага. надо. Ні, ну мені кажеться, я б не їв би сладко последні свої дні. Так, на. Мінус. Оп. А. Есть апартаменты. Сука. І цей. Балкон. Плюс. Щас дим розсіється. One Не рашим, low, не ей. Пуш. Ідуть. Бля, вы трое дрочите одне место. Ох, дабл. Блядь, Саня, Санёк. хорош. Давай третьего, справа. Ну, добивайте його. Throwing smoke. Він на плент пішов. Найс. О, не в суху. Калаш надо. Кому? А, ти не успів. А я думав, тобі надо калаш. Я ж спитав кому. Let's move out. Так ти ж і не успів взяти. Та ні, я мог би успіть взяти. Я просто пробіг далі. У тіпа якраз був калаш. Throwing smoke. Send the area out. Ах ти гранати, на! Могу бустануть. У! Там два. О, калаш. Ого. Save bomb. Maybe канал. А, no, first mid. Охуєнний смок. Smoking every day. Maybe second mid. Purple, check банан. Угу. Кто не спрятался, я не виноват. Move it. Move it. Throwing flashbang. It's A. Throwing flashbang. Apart. 2. Maybe 3. Grenade out. Ще й з дробашом. Не, манал, я посъебам трошки. А, сука! Шо? Ви сер... Там, жди. Туди дивись. Угу. Тепер тихо. Справа. I'm defusing the bomb. Ебаю лох. All right. Ух, я думав, сейчас не успію засейвити. Ха-ха-ха. Оце хорошо, що я пікать не начав так швидко. Алло.
Ну це був піздець. Ти бачив, да? Ага. Разъеб. Ну и нахуй. Ну пиздец, ты молодец. Апарты чекать надо. First mid. Вони тут, а. І цей. Я на балкон. Ти сказав, ти на балкон? А Да, сам не съебався получилось. оттуда. Є балкон один. О, мідл. Дивись, щоб тебе не завалив там. Дверки відкрились. У тебе. Раз. Второй. Хорош, трипл. Хорош. Повезло. 4 Трипак. хп осталось. Трипак. А чо не 30 кілов, чуєш? У кого, у мене? Угу. Та я не знаю чи. Ну, сьогодні не то, походу. Ти замітив, що ми з тобою одновременно в'їбали ножом по курки і не попали? Там есть. Я на балкон. А, блять, там лапа моя валяется. Банан, Я понял. 3. Опа. Бомба партей. Go away. Purple, check right. AVP man. А, окей. Ну, Серега, чекай низ. Опа. Балкон. А в смысле він що? А, недобиток мій. Угу. Єбать, сонце пече. Точніше не пече, а світе. Та і сьогодні пара якось воно, може теж на дощ. Та ні, не пара, знаєш, ми на прогулянці були, на годинку вийшли. Так, Це може у вас. вітер холоденький. Ну що, ну їбать ти геній, ти чувака поджог. Так, блядь, він якраз передо мною It's вскочив. Green, it's orange. Sorry, man. Ну і що б толку було б з того? Що ти маєш в виду? Ну, А. долбойоб. Іди нахуй. Бій, чек бій. Я, сука, на першому місці він мене кікнуть хоче, долбойоб. Бомб, мідл. Банан. Найс. Спасибо. Він ниже мене ще й видьобується. Е, А, ні, подожди, ти зеленого. Ні, він вище мене. Ти зеленого поджог. Так я кидаю коктейль, він розбивається, і той долбойоб пригає туди, блядь, за вапою, поняв, і сидить чекає, а потім Він- викупаш, і він горить. Савапай там був раніше тебе. Ніхуя. Поки ти. Ну і нахуй ти смок кинув. Для Щоб ви там не аватора. точилися, бо ви, блядь, здихаєте швидко. Апарт. Тут на вистрілися вже. Опа! Лестница. Ну вилізь. Бомба у мене. Там якраз подо мною був, не встиг завалити. Я вам якраз смолком життя спасаю, а ви. А якщо б ми завалили там, а? Ну, блядь, так більше шансів того, що ви виживете. Значить ти вже нас похоронив раніше часу, да? Ну, типа того, да. Decoys out. Incendiary. От, бать, типок на міду в'їбав. Опять апарти. Та йди нахуй, блин, зеленый.
О, якраз пестиком добив. А ми з Сані так чисто прогулятися вийшли в сторону. Так. We must work together. Forward. Що, банан? Банана? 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 Вот, бля. Сука, банан, ван. О, пизда. Бомба вообще-то знает тебя? Та знаємо. Там. Угу. Що маму на телефон брав? Шо? Мид. Справа ще один. А, тут два, сука. Пытается Быстро ви. Быстро ви здохли, конечно. Кинули мене. Что-то я не кидав, ти б розбився. Та ні, я крепкий. Не розбився. б. Если ты крепкий орешек, то тебе б белка посхавала. Take bomb. А, окей, окей. Понимаешь? Я насколько крепкий орешек, що білка, якщо б питалася б мене з'їсти, вона пішла б до стоматолога. По нові зуби. От так от. Поняв? Костя. Я тебе почув. А чого ігнориш тоді? Охуєнно, флешка. Не висовуйсь. Go away, go away. Purple, go balcon play. Ей. Planted. Саня, дивись, там виживай. Ще двох і буде квад. Мідл топає. А хто у нас там это? На пленту? Що Може, ви... ніхто. Як ви пропустили? Йоло пали. Я там стояв, там де вінний магазин. Дивився, щоб вони з нашого плента не ой, з нашої ріспи, щоб вони не зайшли. Наша респа вообще хуй не де. То КТ. Ой, з їхні ріспи, да, блядь. Я просто забув, що ми тільки що грали за цих за спеців. Попутав чуть-чуть. Есть! На жопе шерсть. Ох, реакция, конечно, у малого. Нормально, нормально дає. Саня, стой, флешку, флешку, А там- флешку. Бля, Плентить вас. У воду надо. Да. Ну, він на А, так що ховайтеся. я сижу, жду. Дивись, щоб твою мушку не спалили. Ну, він не спав. Іде, якось іде, тільки. іде. Мейбі салапай. Справа. Мог би на нож взяти. Та ні. Я їбав проєбувати. За те, щоб на нож взяти. Ну, випадок ідеальний був.
Понятно. Ну, знаєш, коли сидиш Знаю, ждеш, а знаю. так щас, не дай Бог, він повертається різко і чоп. І немає голови. I'm throwing smoke. Molotov. На міду двоє. I'm throwing a grenade. Сука. I'm throwing a flashbang. One middle. Blue, go away, go away. Не йди, Сань, Сань, йди на Б. А, на А. С'єбуйте на А. Та А ми то ви вже... зараз тут, да я ж Сані кажу, а то вони на Ага. Б пошли. Сейчас бомбу тут просіти і все, крийте этот спавн КТшний. А Саня пленте. Угу, Зеленый молодец. Прям в очко полез. мінус. С мида заходят двое. Саня попереду. Справа. Справа, блин. Пиз. На пленту. Деф файт будет. Оу, оу. Дефая. Дефьюз. Пизда. А ну. Хорошо все А в починалось. нього нема. Если чуть-чуть успевая. И. Співаю. Сука. Підор, блядь. 0,4 секунди до вибуху. А, так ми виігруємо. Ну, ми то виіграємо. 2 раунди і виграш. А я вже, блядь, начав стриматися. Рішив взяти авапу повийобуватися. Ну вийобуйся, тільки якісно. Нахуй там смок. Ай, блядь, перед прицелом, пацани. Есть. Та мінус уже сняв. Це хорош. Аби ж, блядь, перед прицелом мене вибігали якраз. Ще б чуть-чуть і когось убив би із своїх. Throwing a flashbang. Саня, бач, а я на балкон заліз. Я щось не чую його. Він будто би відпав. Ні, I'm planting the bomb. Мід треба чекати. Саня, я б тобі рекомендував залізти сюди на ящик. О, підходить. Сиди. Да, хорош. Іще один. Справа. Вилазь. Чувак чисто заникався, поняв, побачив його спину, короче, на їхній респі, поняв. Іду таки за ним з пістолетом. І він якраз таки виходить, і в нього голова прям в моєму прицелі. І подряд 3 пулі якраз це, поняв, автоматическим. На нахуй. Він не ожидав, походу. Що за стовпотворення? Так, тихо. Тихо. А, перед прицелом. Так нема там нікого. То слева. Та тільки що свій пробіг, блядь. Стой, Саня, тікай, бомб. Граната. Ой, справа, Сань, ой, этот. Ласт. Хорош. Хорошо. Трипл шатал. Нормально. Ти диви, він з пешкою фігаче. Да-да. Ще й більше кіло, чим у мене. Ну, Костя, я тобі хочу сказати, що нове покоління, як ти хотів. А зачем ти вийшов? Блін. ти мені Привичка. Сам. виходить.
Сам казав, не виходьте. Привичка. Да, понімаю. Саня. Виходь, до Приєднуюсь. мене приєднуйся. Ну, приєднуюсь до тебе. Ще раз. Звичка, нікуди її не дінеш. На протязі усіх ігор CSGO звичку не діти. Мишечна пам'ять. Да, так і є. О, Нюк. Хто гавнюк? А ти що, час назад дзвонив в этому? ага. Коли додому йшов. М. Let's roll. Я раніше цю карту називав Nike. Ха-ха. Разниця в букву. Ну да. Да, ця карта, звісно, в мене не особо. Впечатляє. Ну. Проїбав. Та заїбав ти, ля, сука. Він мені дасть віддихнути, ні? Щас. Флешечка. Блять, пацани, сорі. Що, будемо пробувати роз'їбати? Ключове слово пробувати. Ну, я думаю, сейчас это взять смог и забежать на Б через улицу, через гараж правый. Ну, пішли, я з тобою прикриття буду. Да. Бать ти бородатий в очках і в кепці. Угу. А я на таксиста похожий. А твой непосредственный начальник получается. Хто? Более старый. Двое там на улице. А ну. Пробежал. Угу, за тобой. Планчу. Вони сейчас вентиляцию спустятся туда. Минус. Де, откуда? А вот двері я ж показував. Сейчас справа чекай, рампа. Отут. Да-да-да. А, не вспів. Мене якийсь фраєр убив. Чого не вбив? Блять, я Єбать, думав не проїбав. Я думал не запалит. Просто против 4, как бы с пестиком не совсем камильфо. Думав якраз ось таймінг проїбе і я його завалю. Понял? Угу. Хотів потягнуть время. В итоге мене замітили. Та ладно. Справимося. І слівимося. Ну да. І при тому, що я єдиний, хто вбив в минулому раунді, так що нехуй дойобуватися. Ніхто не дойобується. Погано чую тебе. А, тобі узішку дать, да? Що за хуйня? Він почав мене різати ножом з самого What начала the раунду. fuck, man? Что такое? Что тут вообще происходит? Долбоёбы, сука. Двері. Удачі. Блін, забули, знаєш що? Що? Чит. Оп. Почти. О, ласт остався. А, зверху. Не, ну це сложно було поприділити. Чит забули. Закинь название в этот.
диск. Каже, я случайно резанув шо. Забыл, що наноситься урон і продовжить стріляти і вбив. Каже, з 21-го года не граю. Ну треба акуратніше бути. Секрет, Блядь. найс. Мгм. Заходим на А, походу. Или ви на Б пошли. Наверху справа. Саня, Ми на Б, на Б. ниже бери. Все. Хорошо. Блядь, я прикинь, я тобі я в прошлому раунді Ейс в'їбав би. Мог, Було б жорстко. мог. І записаний Да, мог. був би. Я не успів. Трошечки. Я не думав, що він з тої сторони. Я думав, він там, де й всі. Зараз вилізе. Ні, ну того я пістолетом єлі запікав. Оце черга у нас на лестниці. Каже, черга за пивом, да? Опа, улица есть. Б, єсть. Go away. Эй, clear. Мінус фраєр. Ідріть, воно так шумить, я думав, що вже горить щось. Тут двоє біля бомби. Ой, красава. Охуєнно. А нет, что ты сделал? Трипл в'їбав. Так шипить, що капець. Кажу, Льохи не хватає з його викидами. Та ну нахуй, не надо. Зараз би ждали його по 2 минути. Я сова на улице. Я теж за тобою ось. Там дігл. Плюс. Перехожу. Саня, флешка. Слепнув тебе, да? Да. Сорі. На, двоє, да? Да. Тікай. Вони наверху, всі. Там где-то еще справа. Тихо. Чуть свого не Убив? завалив. Ні. Забирай бомбу і по съебам. А, там понял. зверху, сука, ти Heaven, фраєр їбучий, heaven. блядь. Я Ну. ебу, ви серйозно? Всё. Да-да-да. Хорошо. Красава. Фу, сука. Напряжно. Та-да. Ох. Качаємо стат-трек на лапі. Раніше, там де назва зброї, було написана кількість, яка зображена на стат-трек. Зараз такого немає. Ауч! Прикань! Я лапу уронив. Outside one. Гараж. Тут справа. Heaven, наверное. Да. Go B, go B. Go B plant. Да, чекай там. Слева, слева чекай. По прямой, да. Серый. Я з бомбою. Прикриття йду. Ну, тоді йди. Просто ззаді можуть залізти з гори. Будь на оцій этой балкончику, за бочку заникайся. Слева чекай. Да, там.
Найс. Та все. Щас я тобі скину цей чіт-код по Добре. бистряку. Я тобі в інсті даже скину. Добре. М, This is what we have been working for. А може в диске? Или в телеге? Чуешь, давай в телеге. Бля, ладно, сейчас уже катка началась. Улица трое. Съебаю, холбаны. Коктейль кинув. Ебав, слепу снял. Отходь, отходь. Я салапай. Ладно, подтягиваемся. А, в крису справа. Ой, слева. Ай, да ёбаный в рот! Я думав, він вийде, я, сука, ножом наткну. Підараса цього. Він тепер салапає. Яу, біч. Бля, хотів сказати good luck, то есть удачи пожелать. В итоге даже не успів сказати. Я садиком буду якось. Понял. Ну дивись. Я на вулицю сузіхаю. А, ні, стой, то не то, я тобі скину сейчас. Блять, що цю телегу найди, блять. Та забей поки що. Короче, я в диски тобі скину, та і все. Так я ж ізначально так і казав. А, мінус Саня. Ага, Так, ладно, потом, там после чувак- катки, потому что, блядь, ще й не купив ніхуя. Єбать, я ще й не вбив його з пестика, пізда. ай, ту аутсайд. Я ебу зеленый. Класс. Килл. Найс. Хорош. Пісюн сломав собі. Короче, я не знаю, скине, короче, воно як інтернет загрузе. Бо в Давай. телегі щось не загрузає. Ну ти же в диск кинул. В телегу. А, в телегу? Угу. Ну окей. Открытое окошко держи. Ох, ебать, флешмастер. Иду в рампу. Ти на Б? Я на... Бомбу Ну, я на бере. Б. Ramp 1. Take bomb and go plant. A. Go plant A. Green. I'm planting the bomb. Явно сейвит. Я побачу, він в вентиляційній шахті був. Я з'єбую. А, ще я лапу проїбав, я думаю, я далеко біг. Ні, то на вулицю треба тікати. Майже в гараж.
Мгм. Хто там? Та я дивлюсь, у Сані вон 9 кілов. І ми з Не тобою хуйово. ниже нього. Пацан цю карту може хорошо знає. Ох, єлі затикав. Саня, сорі. Я не хотів тебе коснуть. Нічого. Рамп? Блять, тут, короче, на Сорі, Б. сорі, сорі. На виход з Green, Б sorry. двоє сидять. Go рамп. На спуске то, да? Угу, угу. Рядом. В коридорі. Там. І ще один там. Слева. Ну, если не сібав, конечно. Найс. Не с'їбав, гранату кинув і вже він лоу хп. Ну, я Саню догнав і по очкам обогнав. Я на Б. Там есть. Secret maybe. Green. Ну, пиздец. Усі на Б? Там же, в том коридоре, сидят некоторые. Тихо, тепер тихо. Да пизда, серьезно нахуй. Чек. Ауч. Успея. Дефюза. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. I have apple. I have pen. Ходем туда, в коридор на Б. Я салапай на улице. Окей. Саня, пойдешь? Да. Там, де прошлый раз нас завалили. Альтернатива отличная. А! Сзади, Саня, сзади. Ну, ти хват. Гой. А, Знаешь, в чем проблема нашей команды? Проблема нашей команды в том, что мы бежим в розсыпну. А вони кучкой. там двое. Он Да тільки що Саню ёбаный зажали. рот. Не пиздец. Ну, не згоден. Різні тактики можуть бути. Можна і порізні ходити і все одно виігрувати. Достатньо просто Чуєш? кооперативно спрацювати. У мене така ідея є, треба буде колись взяти і так позвати Саню, Льоху і піти на якусь карту, коротше, 2 на 2 зіграти. Ну, Можна, поняв, типу, можна, чисто, можна. без рейтинга, чисто скіли поганять. Можна. Блять. Напарники якраз, 2 на 2. Не, напарники то понятно, а то карти із майстерні Мінус. є, поняв, там. Ну, я не буду карти із майстерні завантажувати.
Я не Чо? я не прихильник. Бі-бі-бі. Не прихильник цього. Б-б-б. Зелений ззаді. Сука, цей долбойоб зелений нахуй, мене порізав ножом. Що на, блядь? Угу. Сука. Ребята. Нельзя проебывать. Чого? Не видумай. Хто Не це таке разрешаю. Пішли за мною. Як пахне. Куда? Що там в тебе пахне? Салатик делается. Салатик пахне? Сьогодні буде это. Плов і салатик. Ну слухай, з дробашом небезпечно там тіліпать. А ну, гренку кину. Тікай. Ну, Саня прикрив нехуйово. Там ще один типок. Чекаємо бомбу, Да чекаємо бомбу. їбать той гніда! На вулиці Савапір. Він будто би чи так, понял? Да, там, Савапай. По прямой. Саня, блин. Плентит, тип. Плент, Саня. Слева. Раздефюзь. А не, Слева, Сзади. справа. Блять. такие информаторы, конечно. Саня такие... Да? Ні, він був слева в том контейнері, короче. Там, де вибігає. Ну, грубо говоря, ззаді нього, як він виходить. Ну да, він оце біжить до тих бочок і справа оце коридорчик такий, оце. Да. Оцей контейнер. І він якраз з нього виходив там, де й мене вбив. Блять, Костя, нахуя? Я по тобі кацнув чи що? Та ні, слава богу. Та той підер мене йобнув. О. Трошки. Ага. Опять. Фраєр проривається до рампи і це буде Б. Бля. Кажеш, ти Г відправив. Угу. А ну перепровір. Та воно відправляло, ну, може і за інета не відправить. Ні, крутиться, ну не відправляє. А в тебе нет включений на телефоні. Ну так я щас же ж граю в КС-ку з вами через А, воно телефон. это. От так от. О! Фраєр, сука, долбойоб якийсь, блядь. Тот чи фраєр. Сука, обозначення слов не знає, а сука підписується. Та видно, що якась малолетка, нахуй. Подиви на його їбало. Сука, а ти там всіх їбало одинаково. Кстати, да, цей чувак фіолетовий на їхнім, ну, у них ще грає, так у нього теж таке саме. Рубашка така сама. На білому фоні. Вулиця бомба. Угу. Сейчас попробую подсадить. Ну спрыгуй, пісок. Я ж знаю, куди ти спригнеш. Крийте мене слева. Я бачу, як він спригує. Йобаний в рот. Цей Ліл Бджол. В Тихо, коридорі, тихо, ззаді, тихо. ззаді. В Блять, коридорі ззаді там був. куди там коридорі ззаді, якщо в мене він перед носом справа? Так це один, а там ще другий був. Так він Ладно, один і похуй. остався, алло. А, то він був.
Ну хуй зна. Ха, Саня, красава. Одинаково кіли. А, бачиш, це не М4А1, це М4А4 без глушителя. Угу. У вас одинаково кіли, а я десь ззаді плетусь. Шухер, Саня, сиди, жди. Не висовуйся. Ага. Смок кинули. Вулиця. Мінус. То значить вони сюди не йдуть. Вони на А. Йду. Минус. Опять. Аут. Улица. Тихо. Heaven. А, no. Sorry. Блять, заїбав. Save bomb. У мене тут. Don't Він pick. заїбав. Бомба Саня снизу. буде. Він пішов наліво. Наліво пішов. Лево. Нахуй пикать. Вы чё, серьезно? Бомба внизу. Коротше, там де двері біля вентиляції. Там він сидить. Тихо. Хуя. Каже, хуя. Да, я тоже об этом. Хуя. Нихуя. Коротше, хто за мною на їхню ріспу? О, я всіх обогнав. Бо-ха-ха-ха. Ні, я здихати як м'ясо не хочу. Ха, щас таки кажу не хочу, в итоге щас як лох здихаю на Перший. вулиці. Да. Зазвичай так і виходить. Throwing flashbang. І по 4 флешки пішло туди вход. Вони внутрі. Опа, граната чия? Чия граната? Аутсайд есть. Опа, скаут. Улица есть. На Б. На А заходит. Опа. Єбать, як вони так швидко нас промайнули, що ми їх і не замітили навіть. Так вони ж на Б. А, на А? Вы чё, серьезно? Передосом у нас. Еба. Я решил раздеть вышли через смок их, а тут они пробыли. Шо нахуй? Як лохи. Пацани, 9-9, не даємо задню. Кепочка. Let's go. Коротше, я опять на їхню респу попробую зайти. Throwing flashbang. Шляпка полового члена. А в итоге наїбав. Улица. Много прибыл с улиц. А где на бэч ушел? Да, походу. Спускайся, серый. ЦБ. Он двері чув. Мінус. Б, плентів. Угу. Ми з Саню вже тут почти. Хорош. Вентиляція. Крийте мене справа. Блять, ну серйозно нахуй. Все, Саня, дефусь. Нифига. Єбать, я з одним хапом остався. Хуя! Саша, ти взагалі чуєш, що ти кажуть? Хто я? Ні, я говорю Саша.
Да, чую. Так а чого ти справа не крив? Поки я дефюзив. М? Та не кричи на пацана, що ти починаєш? Та у мене просто складывается впечатление, що некоторые інфи вообще не слухає. Ну, Та- блядь, може він так як я не шарить, типу. Ні, Де так це, що це? слово право це вообще не шар, да? Може він не поняв, откуда іменно він Слово- лізе. Право, право, право. Ой, нет, нет. На улице. Б. Надо на Б, наверное, спускаться. А, на вапер. Секрет есть. Вони на спавні. у Справа, нас. Саня, справа за вапой сидить, не висовуйся. На рампу съебался. Да. Минус. Тихо. Їбать ви кілом нахуярили. Походу тут топає. Все, сиди. Саня, возьми емочку, да. Вона лучше буде. Все, я йду авапу і на їхню респу. Щас вилечу за вапой, здохну. Нахуя. Не знаю. Це я так сказав здохну, потому що предсказую, понял. Не, понимаю, Саня сейчас нормально играет, но тільки некоторый момент проебал. Це... При тому, що казав, крийте, крийте. Ага. Вони заходять на Б. А, не, А плентит. Сука, Ніхто не чув, а я це зробив. хорош. Якраз Його фаєр кинув і роздефюзив. Она сейчас найду. Ти не успієш. Нам тоді надо это голосуванням тактично взяти. Как он посрал. Не успіваєш. Нам ще один раунд виграти і все. І можеш відходити. Улица. Есть улица. Улица. Угу. Секрет есть. То Це есть де, блядь? гараж, вот там. Я метки ставлю. Ага. Слева, спаун, чекай. Там світився на карте последний раз. Бомба в центре, на улице. Все, сиди За- от. за- Саня, заникайся за Завапай. этот. Я совапай. Заникайся в гараж сюда. За стенку. І дивись в мою сторону. Ладно. Заебись, у нас Може- мінус один. Може він спить? Чуть. Чуєш як топа? Да. Поняв. Верх, сука, я по ньому не Heaven. попав. А Верх ну, над бочками, Саня, над не бочками. не вилазь. Заникайся. Прям пока. на пленту. А, на. Да, там ти правильно дивився тільки що. Так то Heaven, якщо що. Ну він там над бочками якраз. Ну Я не вилазь. веду тут. там, но над бочками. От і виграли. Єбой. Я ти скажу, ніхуя себе Саня сыграв в цьому, этому. Ну В да. цій катці. Прям вообще, Не виходим. да. Знак отличия. Скинь в диск. Та щас Перекопируй. попробуй. Сейчас из телеги перекопируй в диск скинь. Можешь в ЛС скинуть.
Та я в групу скину, та і все. Як хочу. Все, скину. То щось телега завийобувалась. Ах, ебать, а ти не мог цей текст скопірувати і этот. Да. Ні, не мог, тому що я не пам'ятаю, як я його вводив. Це мені прийдеться писати, щоб тобі його скинути. Да, я сейчас попробую написать. VF модель OFF set. Вроді він. Ти уверен? Да. Пробуй. Так запускай паті. Так подожди. Його ж вне боя надо. Не обязательно, ти просто. Що? Тобі надо. Ти недавно що казав? Ну не в ММ, не во время матча. Ти можеш тренувачний в обичному ввести його, но не іменно в ММ там или в напарниках. Сейчас без повної, де у мене включається этот. Да, цей випуск КСки в тебе насищений получиться. Блін. Консоль. Консоль. Звук такий. Хто там очко это? Яке очко. Палець з очка витягнув. Пробку достав, да? Я про те. Ага, уже бачу там. Мінус 2. Ну, если я понял. Правильно. Що ти поняв правильно? То такий должен быть чит. Ну, погнали тоді. Погнали. Скажешь, получилось или нет. О, любимый дастик. Let's roll. Ти що, потім балакаєш, на тебе сарночу. Я ты... Блин, получилось. Получилось? Так. Ну, от бач. Прикольно, да, виглядає? Я вроде би у Сані це бачив. Воно більш реалістично тим, що воно, типа, не збоку, типа, він держить від бідра, а іменно від плеча. Хай тім. Хай. Здорово всем. Привіт. Иван, Здорово. where are you from, Иван? Let's go. Чую по акценту, що він якийсь Иван, where are you from? парашин. Чу- Парашин зелений. Чурка якась. Tunnel B. О, Да, всі. Full B. Троє, там як мінімум. Я тобі скажу, хоч це оце тепер можна більш точно. Ну да, неудобні наскільки. Ауч! Та добийте його вже. Деф.
Я ж кажу, воно бачиш фішка в чому, що типа від тепер, типа, от якщо калаш или МП держить, типа як вроді він від плеча цілиться. А якщо по стандарту, то воно як вроді від бідра у нього. Угу. Ну, зараз він держить М-ку. М-ка як вроді в нього від плеча йде. Як і должно бути. Ну не знаю, мені такий від більше нравиться. Там ще чіт-коди є, типу, поняв консольні команди, типу, що ти можеш там оружие вперед видвинути, типу, щоб в тебе руки більше видно було, а не оружие, типу. Минус. Угу. Опять Б. Ой-ой-ой! Отлично, я бы сказал. Еба, с таким видом я теперь более точно. Та-то ти себе не кручуєш. Воно не впливає. Догадаться тяжело. Що каже? Каже Раша, окей. Ого, Типу, Іван сказав, що догадатися тяжело. Ага. А хто? Це ти там бокси накидаєш? Опять Бі. Ні-ні-ні. Які бокси? Опять Тёмка бой. Да. А, Бомба у нас ще в й... Тьомки. Бомба в Тьомки, верхній, давайте на Б. Та він уже бомбу забрав. Go B. Да, він тут буде, справа. Чую звуки. Там бомба летала. пострілів. Тихо. Хорош. Чекай право. Угу. Хорошо. Я б сказав даже отлично. Да, так і було. А я казав, що, мов, типу, в мене з таким видом більш точність тепер. Хо-хо-хо! Ти це Іба, вже я- третій раз сказав. Я кайфую просто. Ха-ха-ха. Та то ти себе не кручуєш просто. Воно не впливає на точність. Так, в том-то и дело, что саме накрутка. Б. Бля. Єбать, Правда. тут всі четверо, чи всі троє даже. Четвертого вже сняли. Та ти прям звір. Трипл. А ти кажеш накручую. Ти байк треба? Ти байк треба? Воно не впливає на точність. На мою точність воно влияє. Ну це ти просто так думаєш. Воно просто міняє від оружия в руках і все. Так, блядь. Воно більш реалістично фігаче. Ну, Ти байк надо було роздавати. угу. Знову Тьомка. Щось вони задрачили. Флешка твоя була? Лонг. Да. Бомба лонг. Все. Ебать, 9 Пам, килов пам. нахуй сюда. Пам. Давай до 30-ки не б'єш. Не впевнений. Давай, 31 і До б'єш. мій рекорд. 30-ки не доб'ється, тому що, мабуть, ми виграємо раніше. Ну, це балдежі, я вам скажу. Я знаю. Так і де ти раніше був, да? Да. Шорт. Коцаний. Шорт. Maybe long ще. Ага, Тёмка есть. Да. А, Тёмка бомба. Тёмочка, Tunnel bomb. B. Окей, go. А, middle door, green, behind. Біхай, це що? То есть сзади. Ну, почти.
Last. Left. Car. Кар є. Time. Throwing smoke. Right. Nice def. Nice. Найс. Very nice. Вери. Блять, ну сука, вери нахуй. Тетя Вера. А, да, тети Вери, найс. Understood. Студ. Андер. Тут, студ. Той ще Андер. Да. Так, поки. Яка то кліп. пісня є, каже, а я Олександр, я настоящий Андер. Ой, тихо. Middle door. Ох, флешку хтось їбав. Виходять. Походу вийдуть щас. Откуда? Із дверей на сіті. Плюс. Мінус. Thank you. Угу. Хтось плюс, хтось мінус. Саня, чекай Окей, тёмку, окей. чекай тёмку, Сань. Есть. Блять, я здох. Бляді, я здох, сука. Ці камні ебучі. Check bomb. Nice. Safe EVP, please. Ебать. Window. Green. Window. My EVP. Не вспів. Sorry, bro. No problem, thanks. Take Sorry, bro. negative. No, thank. Чуєш, а прикинь, ми тупо в суху роз'їбем. Це буде жорстко, конечно. Все можливо. Where are you from? From Ukraine. Let's make this Oh, nice. I'm from Bulgaria. Nice. Чесно кажучи, Nice. я не розібрав, звідки він. Where are you from? What? Україн. Nice. То він каже, where you from, Orange. Откуда я? Short. Дор! Ох, як хорошо з таким пестиком попадать. З видом. Так з видом чи з пестиком? Ну ти понял, з Тёмка таким... двоє, Тёмка Окей. двоє. Низ. Та тихо, Нижній тихо. Тёмка. Lower tunnel. Under tunnel. Б. Понял. Один пішов. Блять. Тут плент. Саня был в порядке. Ні, ну блядь. Уже не в суху. Слухай, ми ще нормально фігачили. One right. Ouch! Сука! No problem. Хотілося в суху. Без Ну, маски ладно. не Can you drop обойтись. AVP? Костя, bro? пішли в нижню тьомку. Thanks. Orange. Can you drop it? Yes, thank you. Що він I хотів, go щоб я under щось... tunnel. Okay. Maybe to B. Go B. Suicide. One mid. Yeah, suicide one. Есть один, походу. Не, clear. Tunnel clear, maybe long. А Or на Б short. кинув коктейль. Это наш. На Б може хтось є? Short. Yeah, short. One middle, one short. Ну, чуть-чуть не вистачає. deploying flashbang. Уф, в'єбав. До побачення. Я шорт бомб. Серый, не задержуйся там. Подимайся. Ви двоє остались. В спину. Оха! Закрийся, сука. Крінж. Лефт. Походу почув їх. Maybe safe. I don't know. А смисл сейвить, якщо вони ще заплантять? А скільки раундів?
Найс. Sorry. No problem. Його подруга завалила оця. З числом 19. Смисл так підписуватися, блядь. 19-летка. Типа поняв, типа на сайті знакомств уже, блядь, нічого не катить, поняв, думав, КСки може, блядь. Все можливо. Така думав, все, КСК, сайт знакомств. Що там з інфою? Всі тьомка, всі Абі, тьомка, всі пол. тьомка. Вилітаю. Єбать, Саня двоїх завалив. Саня молодець. Бля, блядь. єбай лошара. А я хотів постаратися, блядь, і мене вз'їбали сразу в 4. Як ти знаєш, як кажуть, каже, 4 хуя в сраку. Стоп свахів мені в дупу. Да. Let last. Найс, деф. Найс. Nice. А Nice. купить. Надо Найс. по халу йому кинути. Такий чуєш, прикол такий. Ваня каже, а ти чо не в чорному пакеті? Мне игра завис полностью. Наігрався. А, Саня вилетів. Загружайся, в тебе 2 минути є. А я пойду поки полностью собі. завис, я не могу ничего сделать. А ти Перезапусти. Ctrl-Alt-Delete і снять задачу. Або відкрий окошко Steam і там, де ігра, закрить, нажми і підтверди. І тоді обратно відкривай. У мене таке колись було. В тебе на цій махінації 1,5 минути залишилось. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Пі-пі. Так, блядь, що це за менторство якесь? Какой второй вариант? Що? Какой второй вариант? Первый не подошло. Steam. Через Steam так делать. Не? Не откроется нее. Тоді Ctrl-Alt-Delete одновременно нажать. И там должен диспетчер задач открыться. И- Черный экран. Игра сам типа не дает. А, зашибись, все, нагулявся. Перезапускай комп. Ладно. У нього КС зависла. Maybe we are 4 versus 5. Що? О, я ще вовремя. Ти чуєш мене? Угу. Я єлі прочитав, що то написано. Пошли на Б. Я на тёмку. Чё, лонг, никого? Мидл. 2 Тёмка Здесь, снял. здесь. Тёмка, клир. Шорт. Окей. Фаер на шорту. Мидл, топає. Двері. Бомба, мидл. Стай там, и мид. За дверми. Смотри, могут с шорта прийти. Шорта могут. В смысле, що бомбу. А, бомба тут ще. Я думав, що Сука, вже він за забрали. дверми в этому в пройомі. Ну хай ми чисто чекаємо.
Там ще та флешка на лонгу Есть, була. блин, есть, блин. А где тот-то второй? Мабуть, на лонгу один, а другий де двері справа. Найс. Той, що на сіті чек. Сити, сити. Найс. Хує! А я мог би квад в'їбать. Мог би. Мог, но не в'їбав. Так що, значить, уже не мог. Ланос, чуєш? Ланос. Ага, і 6 до 12. Сразу де Матіз. Що таке? Та я дивлюсь насчет графіка. І що там? Middle one. І що там по графіку? Лонг А що, один. з 6 до... Двері, сіті. Зайшли. Серії у нас на спавні. Плюс. КТ one. Maybe B. Не, флеш, шорт, Ай, шорт. їбать! Grenade out. У мене щось вообще ця катка не летить, походу. Мій заряд енергії покидає мене. Алло, Хере, ти де? We have been working for. Саня! Саньок! Куди? Yes, rush B, rush B. Rush B. Добре. Да, добре. Здорово. Здорово. Для корова. Каже, ти чо сіплий? Window door. Найс. Та їбать! Що я, блядь, опять там сам делаю? Ну пиздец. Сити, сити. Ну і куди ви смилися, а? Хуй знає. Пацан. Ну ты чё? Я ошибу, серйозно. Оце прикриття. Всі пошли в тёмку, здохли і пиздец. Я пішов в тьомку, тому що шаги почув. Якось лучше лицом к лицу, чим вони будуть їбашить мене в спину, як криси. Ну і ви всією Go толпою там long, здохли. go long. А я go short. Окей, Go short. окей. Один, да. Tunnel one. Що? Ох, єбать, єле завис. О! Цепанули все-таки. Too long. Валить их нахуй. На подъеме коцаный. Сзади, сзади, сзади. Сзади, сзади. До побачення. Понятно. Саня, все в порядке, все в порядке, все в порядке, Саня. А, він сказав, що все, йому пора йти. Угу. Понятно. Long, long, guys, long. Короче, той Тому чувачок не найфлаш. вернеться. I fought. Это печально. Так покидать нас. Ну да дети, чё вы стоите? Такий прицільний момент. Да. Вот так и все сольемся нахуй. Не, ну а чё я... Сказали же, Рашмон, чё один я побежал? Они оба зафлешены были. Слева выхода. Да пуш! А, Та що, ебать! блядь? Ну да, против двух. Это, блядь, огнемет хуярить. Беру ППшку и разъеб.
Пушим Б. Ну нахуй. Ну дивись. Там 1-2 нахуй. Смотрите справа сразу. Я одразу справа і побіжу вниз. Бокс Та є. сука. Навіть нажати на кнопку не встиг. Єбать, ви що, серйозно? Нас всіх там Выжи, очпокали. как всегда, в загасне надо. А, підер, сука. Ту-ту-ту-ту-ту. Ебать, на последнем месте вообще охуенно. Ничего, ща. Троє на Б побіжали. Я... Го лонг. Або шорт. На лонгу є один. Го шорт. Тихо, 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 звук дай. Вниз пошел один. Сука. Где? Плент, Кто? плент. Шорт. Я иду, подожди. Чекайте шорт. Камон. Лох, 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 лох. До побачення. Блять, бокс, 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 бокс. Та он видно. Ну вы как, блядь? Я в шоке с этого оранжевого. Бокс, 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 бокс. Що він там пиздить? В шокі з оранжевого, блядь. Угу. Їбало закриє, блядь. Так скажи йому що ти. Та, блядь, сейчас манять начне, ну я нахуй. Ще з ним пиздіть, блядь. Угу. Пиздец, а лапу достать. Він просто мене не вивезе, поняв? Кікне раніше ще з ігри. Потім ми вообще втрьох останемося. Go short, go short. Short, short. Давай, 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 давай. Окей, шорт. Maybe take bomb. У дверях є, у дверях. Два хп. Блять. Го. Ну пиздец, сука, прикриття Там за охуєвше, димом. блядь. Всі побігли хуй зна куда, блядь. Еба лаперы нахуй. Ну наконец-то. Last, long maybe. Он, не-не-не, он на шарту бежит. Єбать, я з Смотри, синього в смотри, шокі. смотри, смотри. Я з цього голубого в шокі, блядь. Чо? Ну потому що не попасти, блядь, з такого розстояння. Але не оба проїбали, не тільки голубий. Ну ти мене поняв, да? Не, то я поняв. Оп! А вапа? Да убей, СГ, убей его. Мінус, Ну, мінус, ну мінус. ты, блядь, нахуй. Сорі. Еще там, Ще еще. один. Тихо, тихо. Шорт. Шорт один. И бежит к тебе один. Справа бежит. Да, Слева. обходы справа. Оп. Ща. Еще там, еще есть. Да, есть, справа. Тихо, стой.
походу за ящиком засів. Да, за ящиком. Бери пестик і справа пуш його. Справа. Єбать! Сорі. Найс 3. Найс 3. Найс 2. Ти мене обогнав по урону. Хто я? Да. А. То так получилось. Что там будет? Не знаю, хуйню зробили з цими уронами. Для мене, як і раніше, кіли рішають. О, 19-летку вбив. Ха-ха. Куда? Підем. Пойдем на лонг. Ого. Пуш, пуш, пуш. Под флешкой, оп. Хорош, на миду Ага. есть походу ласт. Да, Сейчас. вроде. Чек шорт. Чекаю. Лонг, блять, Мінус. проебался. Заберите авапу, машина. Все. Забрав. У нас успех нет. Тэнкс. Це я був. А Мене я благодаря. ж бачу, я сказал Не тэнкс. раз, мы не заходим первые. Що він каже? Не рашьте, вони сами заходять будуть. Та ніхто не пробував. Ага, там. Темки в нижней. Понял. Мид крийте! А, ладно, я сам справився. Ледве побачив. Просто закрив очі і пальнув. Ото я побачив. Смотри, чтоб сзади не обошли. На лонгу є. Кар. Серйозно, ви вдвох, блять, роз'їбать не можете? Та я по ньому Шорт, попав, я іде, його шорт, іде. Сити. Сити. Єбать! Сука, от ви чо, реально завалить там не могли? Шорт ласт, я проїбав, потому що на сіті отлікся. Все, не пікайте. Та потому що ви всі балакаєте, ніхуя не чую, блядь, ці всі крики, вся суєта, і там стріляють. Мене підпирають вічно, я не можу ніхуя зробити, тому що я тільки його побачив відбиваю, тут збоку, сука, стоїть. І, блядь, я назад вперед, і він, блядь, обганяє мене. Ну... Этот, Заїбали, сука. знаєш, Оцей зелений мене вічно підпирає. був такий момент, що... Ах, молодці. Коротше, що мене дуже часто свої підпирали, я такий взяв дігл, коротше, і показав, як підпирати треба. А, справа! Я думав, носкопом сніму його. Та як? Сука, я в нього 9 пуль всадив, що за хуйня, блядь? Ну, наконец-то завалив хтось його. Я хуєю з цієї КС, я, сука, на неї жалобу кину, отвечаю. А где еще? Не видно никого. 9 пуль єбаних, сука. Молоко. Та не молоко, я тупо в нього попадаю, і він якраз перезаряджається, як його не міг убити. Вопрос, блядь. Small HP City. Small HP. Що в нього там якась ультраброня і сказка чи що, блядь? Чи в нього може якесь защитне біополе, блядь, я хуй його знаю.
Ну це більш реально звучить. Пиздец, сука. Тёмка. Один мідл, другий Тёмка. Сзади, сзади. Да я слышал, просто я не мог уйти, не он чекал двери. Ну тут надо было, наверное, на плент оттянуться до ящиков. И одного, хотя бы с Тёмки. Ну ничего. У вас там індіс, окей. Ничья у нас точно буде. Все, короче, я подрубаю, блядь, киберспорт нахуй. Що? Де це подрубається? Покажи руках включатель. Короче, правой рукой даешь себе ляща по левой щеке, и левой рукой по правой щеке ляща даешь, и включается режим киберспортсмена. Главное не переборщить, бо будешь мазать, Нету пиздец. никого. Майонезом по морді. Чую, шорт опять криса буде. Шорт криса. Двоє шорт, блядь! От як він нахуй прострелив? Я вже спригнув з этого. Підарас. Сзади. Який спавн? Ідіть на Б, наверно. Опа, мід. До побачення. Сука! Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Рука дернулась. Ненавижу таку хуйню. Бува. Проти чотирьох. Тьомка йде. Тихо, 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 тихо. Хорош. Так, це в тебе 5-7. Ой, кажу 5-7, блядь. Ага. 7-дейка планується на п'ятницю, да? Якщо все нормально. На пленту сейчас остався. Ейс, давай, давай. Подходи. І. Ну, нічого, красиво вийшло. А он успеет? Ні, не успіє. Дякую тобі за Не, гру. не, нормально. Нормально. Удачі всім. Взаимно. Спасибо, братан, за игру. Взаимно. Спасибо за игру. До свидання. Що не? Пока-пока. Пока-пока, нахуй. Хотел сказать, покакаешь дома, блин. Ну, я думаю, я ще можу одну напарника висилити, А тільки хотів сказати за напарники. щоб часу багато не жерло. Ну да, бо ми Ладно, якраз з якраз. Саньком. Як ти бачиш, ми намчик пішли ж. Бо настроє. Да. Ну і плюс ми, як я казав, 8 година. Або якщо хочеш, можемо 1 на 1 сходити. Чисто так, блядь. Кайф. А дивися, а якщо я тебе приглашу і, типа, запуск сделаю на карту майстерні, в тебе загрузиться вона чи Я ні? не знаю, скорее всего, що да, но я не хочу. Алло. Кажу, А, все. скорее всего, що да, но я не хочу. Ну як хочеш. Давай тоді так. Куди тільки будемо ходити? Центр. Плюс. Ну типа А или Б? Мідл. Ти завапай сразу. Це ж розмінка, алло. Нормально. Та я понял. Нормально.
Подловив трохи, да? Да, є таке. Ха-ха-ха. Такий ку-ку. Я ж злякався, блядь. О, все, починається. Повний состав. Чуєш, а як ти робиш, щоб іменно на карті без ботів? Ага, і ти просто в мене в команді, і я тренування і карту вибрав змагального. Ну, типу, не змагальне, а тренування, а тільки. Угу, і все, вона автоматом ботів убирає, да? Да. Ага. Move it, move it. Нормально. Ти мене все-таки покоцав. Скільки сняв? 59 осталось. Push, push, push. Щас викину бомбу за забор. А, вона не викидується, так понятно. А ти, сука, криса, бля. Закрисив, да, значить? Хорошо. Ладно, ладно. Против правил пішов, да? Яких прав проти? Ти що? На центрі, на центрі. Lock and load. Хорош. Let's go, let's go, let's go. На центр, да, значить? Ха, I like this. понятно.
Ні, а що, мені стоять на ровному місці, бо ти мене загнав в куток. Ну ладно. Let's move. Блять, а шепотый попадав вообще чи ні? Ну, 40 хп ставив. Пиздец, блять, сука, ебать, розброс такий, блять. А чо ти гранатами не пользуєшся? Та я не бачу інтересу. Таймінг проебывать. Не, ну як, допустим. Не, под вообще ты флешку. правильно делаешь, флешки сліпиш, но я як-то привик флешкой не пользоваться пока що. А в мене наоборот це тактика така, типу, вона в більшості случаїв допомагає. Та заїбав ти авапай, блядь, бери щось друге нахуй. Давай на діглах. Строго-настрого. Ладно, хочеш играть? Сейчас я просто сделаю по-своему. Сейчас я накоплю гроші на авоп. In the area. Grenade out. Та що ж такое, блядь? We roll. Тобі просто везе, бо я ще розминаюсь. Ну окей. Я повірю. Move. Бля, так хотя бы можно наблюдать траекторию полета пули. С таким видом. Ну да. Фух, це було сложно. Я хоч по тобі попадав сквозь двері? Та ти мене почти... Не, сквозь двері вообще нихуя. Я так і понял. Я думаю, нахуй я стріляю, блядь. Воно не прошиває, це не калаш. Воно дроп вся в дверях остається. Угу. Let's go. Let's go. Ні, ну мені цей дробак, ну, дробашик нравиться.
Єбать, аж вспишка перед лицом. Ого, це Злякався. таке перший раз. Ну, типа вспишка, поняв, от дробовика така, бля, що це піздець. Да, і злякався, я чесно думав, що ти справа будеш. А я думаю, з ножом би мені не варіант був би сидіти, бо по-любому випалив би, що я слева сижу. Бо прям перед мордою, це ж прям максимально безпалівно. Угу. Єбать. Та я теж дігл був. А ти А сова як ти був? пішов? Ти через бокс обійшов, да? В смислі обійшов? Чи як ти обходив? Бо я тебе не бачив. А секрет? Секрет. Через бокс, по-любому. Или через шорт. Let's go. Признавайся, забрав мою авапу. Ні, нахуя. Ну, блядь. Ах, не добив. Ну да, почти. Ти теж нову взяв? Да. Let us defend our land. Так, ну що ж. Тепер моя черга. За спецназ. Блин, время-то тик-так, конечно. В смислі? А уже 8:01. Тобі треба бігти? До гамма піду. Кого? До гамма піду. Ну, попробую з лівої руки поіграти. Як на ліву сторону воно буде прикольно. Чи не прикольно? Let's go. Блять, як ти обійшов? Заїбав. Хорошо. Forward. Опять десь замикався. Прикол в том, что я всегда через мидл заходив. Ну, раз тільки через шорт, це коли я на КТшника грав, через шорт ішов. Ага. Я рішив провірити, що буде. Де ти будеш сидіти. Now is the time. I'm throwing smoke. Fire.
ти зараз на шарту. А ні, бачу. Бля, ти мене злякав, я думав ти там же, а ти, блядь, уже слева. Да, у ППшки недостатньо швидкості, щоб перестріляти емочку. Крімер, блядь. Не, у ППшки скорострельность лучше, чем у МК, но у МК просто бронебойность больше, чем в ПП. Може. Просто там 5,56 калибр, а в ППшке 9 на 19. Я думаю, разница ощутима. ТД есть. Шепни на ушко. Мяу. Я в центрі. Не догадуюсь, де. Так, ошибись, шорт. А ти мене з дверей хер побачиш. Криса, блядь, який же ж це шорт? А ти що, противнику віриш? Ну це некрасиво було. Хорошо. Ладно, на зівсу піду. В лоб. Отработать Давай, раунд. Волк, давай. Давай. Иду. Оп. Чисто Зевс и нож. А даже помню, мы вроде бы так чи з Лехой играли. Чи з ким. Ну, Давай ні. на ножах. Давай. Тоже беру Зевсі нож. Броньку тоже купляй. Купив. Надо почаще грати це один на один. Малий, Інтересно, кстати. малий любить один на один гулять. Так що, на зівсах чи на ножах? Зевс, Хорошо. все, ти його проїбав. Як і я. А! Да, коли він розрядився, це габела, конечно, ти ніхуя зробити вже не можеш. Що, повторно? Да, все те саме. Блять. Щас, чекай трохи. Ти де? Та щас, подожди, я сказав. Ага. Да, дистанция, конечно, облома. Хує, каже. Я так дважды чи трижды во время стрима проебался, прям понял конкретно с этим Зевсом в ММ. Та я знаю, ти багато раз так питався. Це ще коли ми грали, теж ти так робив. Питався, ну, не Ну, получалось. я тобі скажу, старий КС, там ще Зевс далеченько був. Поймав. Повезло. Так, що, на чому зараз граємо? Дігл. Давай.
Я, конечно, на діглах не особо. Дігл і броня. Дуель. Перезарядився. Акаш не особо. Та це, блядь, ти бачив, скільки я раз по тобі стріляв, щоб попасти? Угу. Ладно, дякую тобі за гру. Не Вам знаю. дякую за перегляд стріма, якщо ви до цього моменту додивилися. Тому тисніть на сердечко і ви не пропустите повідомлення про наступний стрім. А якщо вам цікаво переглянути записи минулих стрімів, вони є за посиланням в описі каналу на моєму YouTube каналі. Тому до наступних стрімів.